15 травня у Житомирі відбудеться благодійний забіг на підтримку дітей з комплексними порушеннями розвитку «Біжу за життя». Цього року «Біжу за життя» присвячено підтримці дітей з комплексними порушеннями розвитку. Це діти з інвалідністю, це вихованці Центру реабілітації для дітей з інвалідністю міської ради і благодійного фонду «Місія в Україну». Вони виступають нашими партнерами в цьому заході, тому для їх вихованців ми фактично і присвячуємо цей забіг. Участь благодійна, тобто по бажанню, скільки коштів хто хоче кинути, той кидає, але ми так собі, для того, щоб була якась стартова ціна, то це 150 гривень для дорослих. Будуть скриньки прямо на місцях, на локаціях з волонтерами, і там відразу можна кинути кошти, які ми перерахуємо на рахунки цих організацій. Благодійну акцію хочуть влаштувати центральними вулицями міста. Учасникам пропонують три дистанції. Дистанції різні. Враховуючи те, що у нас будуть діти із інвалідністю, в тому числі долати свої маршрути. Тому є 100-метрівка для маленьких від 0 до 7, є 300 метрів від 8 до 14 і 2 кілометри вже для всіх бажаючих від 14 років і старше. Можна не бігти, можна прийти і підтримати дітей коштами, можна пробігти, можна привезти друзів і так далі. Ми дуже хочемо, щоб цей забіг був масовий і до нього долучилося багато учасників. Стартуємо ми на вулиці Пушкінській, недалеко від водонапірної вежі. І біжимо в сторону парка, добігаємо по бульвару до колонади і повертаємося назад. Це 2 кілометри. Маленький маршрут – це по Пушкінській на повороті до нового бульвару біля Чорного тюльпану. На зібрані кошти планують придбати спеціальне обладнання та навчальне приладдя. Центр, наприклад, для реабілітації дітей з інвалідністю міської ради, їм дуже потрібен вертикалізатор, тобто це такий прилад, де діток, наприклад, з ДЦП вирівнюють. Ну, тут вони краще вам розкажуть. Вертикалізатор, наприклад, коштує там до 100 тисяч гривень. Місія в Україну, їм потрібні більш такі навчальні, велика кількість всяких навчальних предметів для того, щоб теж реабілітувати дітей, займатися з ними, прилади і так далі. Тому в залежності від того, скільки ми коштів зберемо, вже від того і будемо бачити, що можна буде придбати. Реєстрація учасників починається о 8 годині ранку 15 травня біля водонапірної вежі. Також можна зареєструватися завчасно на сторінці Управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради. Нагадаємо, вперше «Біжу за життя» відбувся у 2019 році. Тоді до забігу долучилося близько 500 містян. Під час акції вдалося зібрати майже 80 тисяч гривень, які передали онкогематологічному відділенню Житомирської обласної дитячої лікарні. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на «Житомир.Інфо» у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.